Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Про вибори, голосування за новими правилами говорили сьогодні в парламенті. Нардепи ухвалили проект виборчого кодексу, поки що у першому читанні. А ще спробували відправити у відставку міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Що з того вийшло, розповість Олена Зоріна. Після двотижневої перерви вони знову стали до роботи. Цього тижня чимало важливих питань – виборчий кодекс, бюджет на наступний рік. Закликаю усіх до ефективної і плідної роботи. Прямо з лікарні до сесійної зали приїхав і нардеп Ігор Мосійчук, який нещодавно постраждав через вибух. Він шкутильгає до трибуни, аби зробити заяву. Я кличу український парламент якнайефективніше втрутитись в правоохоронну систему країни з метою відлагодження захисту кожного українця. Але нардепи спершу хочуть втрутитися у діяльність того, хто відповідає за цю правоохоронну систему. Розглянути питання відставки міністра Авакова. Причина – корупційний скандал, пов'язаний із його сином. Питання назріло, кажуть нардепи, тим паче. Постанова про звільнення зареєстрована ще рік тому. Міністр, родичі якого підозрюються в корупційних діяннях, мав би скласти свій мандат або принаймні мав би добровільно відсторонитися від посади на час здійснення досудового розслідування. І це є нормальна європейська практика. Цей проект – ще один прояв тривалої кампанії проти Народного фронту. Україну хоче зіштовхнути у провалля безкінечної політичної кризи, нестабільності і дочасних виборів. Саме з виборчих питань і починають. У першому читанні розглядають виборчий кодекс, заслуховують два проекти. Обидва пропонують вибори за пропорційною системою і відкритими списками. Автори на випередки переконують, саме їхній кодекс зробить волевиявлення чеснішим. Ми припинимо ганебну практику торгівлі місцями в списках. Це стане неможливим і не матиме жодного сенсу. Більше не будуть підкуповувати членів виборчих комісій. В Україні кожен виборець знатиме свого депутата в обличчя. Не буде тушок, а замість партійних спонсорів прийдуть лідери партій. Україна ділиться на 27 виборчих регіонів. В кожному з цих регіонів партії висувають свої списки. Виборець обов'язково голосує за одну з цих партій і за бажанням за когось з кандидатів. Одна з розбіжностей – кількість округів 450 і 27. Депутати обирають той, де їх менше. У напівпорожній залі несподівано знаходяться голоси. 226 – за. Рішення прийнято. А вже потім беруться до питання відставки міністра внутрішніх справ. Голосуючи, ми повинні продемонструвати підтримку міністрові внутрішніх справ. Чи підтримки забагато, чи нардепів у залі замало, але голосів на відставку не вистачає. 31 за. З тими розходяться на перерву, а вже після звільняють від оподаткування українських кіновиробників. Зокрема, тим, хто виробляє та озвучує іноземні стрічки української і показує вітчизняне кіно, до 2023 року не треба платити податок на додану вартість. Олена Зоріна, Катерина Лисенко, Геннадія Нікеєнко та Володимир Самченко. Новини, телеканал «Інтер». Близько тисячі людей зранку вкотре зібралися під стінами парламенту. Своїх вимог активісти не змінили. Просять негайно зняти депутатську недоторканність і створити антикорупційний суд. А от заходи безпеки в урядовому кварталі посилили. Тепер там чергують 1500 поліцейських і нацгвардійців. Вулиця Грушевського досі заблокована для транспорту. Вже кілька тижнів там стоять намети. Активісти кажуть, не приберуть їх, доки нардепи не виконують усіх їхніх вимог. Ми за те, щоб зняти недоторканність депутатів, по-перше, потім антикорупційний суд і зробити прозорі вибори, щоб вони були дійсно прозорі, а не такі, як вони зараз, куплені. Поки не будуть вимоги, ті, що требує народ, виконаться ці вимоги, тоді наметове містечко прибереться. І до подій на Сході. Окупанти суттєво зменшили кількість провокацій, але не припинили застосовувати заборонені види озброєння. За добу в зоні АТО 13 ворожих атак. Втрат у нашому війську немає. З великокаліберних мінометів бойовики вели вогонь біля Водяного на Приморському напрямку. Епізодичні провокації влаштували на підступах до Авдіївки і поблизу Красногорівки. Біля Луганського і Новолуганського обстріляли наші позиції з БМП і з танкових гранатометів. У штабі кажуть, що російська
командування продовжує віддавати приховані накази про обстріли, щоб провокувати наших військових. Зокрема, 5 листопада противник обстріляв передові позиції Збройних сил із застосуванням артилерії. Вогонь вівся з напрямку населеного пункту Мінеральне. Провокування російським командуванням порушень мінських домовленостей щодо припинення вогню викликає обурення військовослужбовців так званих 1-го і 2-го армійських корпусів російсько-окупаційних військ, які призвані з числа місцевих мешканців і чиї родини проживають вдовж лінії зіткнення. НАТО підтримує прагнення України стати повноправним членом блоку. Про це генсек Альянсу Єнс Столтенберг заявив у Брюсселі. І додав, на шляху до вступу Україна має провести реформи. Місяць тому заступник генсека теж говорив, що НАТО дотримується так званої політики відчинених дверей щодо України. Краснодарський суд залишив українця Павла Гриба під вартою. Сьогодні там розглядали скаргу захисту на запобіжний захід. Самого хлопця із СІЗО до зали суду не привезли. У засіданні він брав участь через відеозв'язок. Адвокат просив відпустити юнака під домашній арешт. Суддя відмовила. Нагадаю, українця незаконно затримали на території Білорусі наприкінці серпня, а потім привезли до Росії. Там його звинувачують у підбурюванні до тероризму. Напередодні міністр закордонних справ Павло Клімкін закликав європейських партнерів спорядити своїх представників на цей суд, подивитися на російське псевдоправосуддя в дії. У справі гучної ДТП у Харкові відтепер іще один підозрюваний. Це водій «Фольксвагена Туарег» Геннадій Дронов, який досі проходив як свідок. Слідчі вручили йому підозру. За даними поліції, він порушив правила дорожнього руху і теж є винуватцем аварії. Мовляв, за даними автотехнічної експертизи, Дронов на перехресті поїхав на жовтий сигнал світлофора. Слідство наполягає, щоб Дронова теж взяли під варту без права внесення застави. Сам Дронов сьогодні вперше вийшов до журналістів. Після аварії з травми голови його доправили до лікарні. Тепер йому теж загрожує покарання до 8 років ув'язнення. Запобіжний захід водію «Фольксвагена» мають обрати найближчим часом. На відео, це є вже у всіх вас відео, видно, що я до перекрестка, коли загорівся зелений світ, до пересечення Сумської, ще був за півтора мінімум метра от перекрестка. Я не мог ее видеть, потому как это произошло примерно на 4-й секунде ДТП. И в этот момент мое внимание было все сосредоточено на пешеходном переходе. Я вообще не ожидал, что кто-то может на такой скорости нестись на запрещений сигнал світлофора. На мою думку, особисту експертиза є дуже і дуже суб'єктивною, оскільки вона проведена на підставі показань одного свідка. І є свідки, які стверджують, що підозрюваний Дронов рухався на зелене світло світлофору. Ця кривава аварія сталася 18 жовтня у центрі Харкова. Лексус 20-річної Олени Зайцевої на повній швидкості проїхав на червоне світло. В нього врізався автомобіль Дронова, і Лексус вилетів на тротуар. П'ятеро перехожих загинули на місці. Одна дівчина за кілька днів померла в лікарні, і ще п'ятеро досі в стаціонарі. Серед них вагітна жінка, вона в комі. Майже два десятки машин згоріли цієї ночі в Одесі, причому майже одночасно у трьох районах міста. Перше повідомлення про займання надійшло до поліції о 3-й ночі з Овідіопольського району на околиці міста. Там вщент вигоріли три машини, ще шість пошкоджено. Через півтори години вже палали автівки у центрі Одеси. Вогнем понівечено 4, 6 вогнеборцям вдалося врятувати. А ще за півгодини горіли інші 5 машин на вулиці Рекордній, це Малиновський район. Правоохоронці встановлюють зв'язок між цими пожежами і рахують збитки. Черговий випадок ботулізму на Запоріжжі. До інфекційної лікарні потрапили 50-річна жінка та її син. Чим отруїлася родина, чи знайшли для постраждалих сироватку, з'ясовували наші кореспонденти. До інфекційної лікарні постраждалих доправили вже у тяжкому стані. За словами медиків, родина їла в'яленого голавля. Рибою їх пригостили знайомі. Їли четверо людей, але захворіло двоє. Для заболівання ботулізм характерна так називаємо гніздовість пораження. Тобто навіть мишечна ткань може бути одна і та ж у риби. Хтось з'їв плавничок, хтось з'їв спинку, хтось з'їв другу частину риби, і хтось може заболіти, а якась частина абсолютно залишиться
без последствий. За підсумками лабораторних досліджень виявлено ботулотоксин типу Е. Постраждалих нудило, вони не могли навіть пити воду, почав падати зір. Коли невчасно доставляються хворі у відділення анестезіології, то на протязі одної години у нас були такі випадки. Людина погибала. І мати, і син у тяжкому стані, проте загрози їхньому життю вже немає. Необхідну сироватку, якої так бракувало ще влітку, ввели. Щоб отримувати це лікування цією сироваткою, нам потрібно зв'язуватись з Мінздравом. Після цього він дає завдання Укрвакцині, яка доставляє нам, так сказати, цю сироватку. Значить, на сьогоднішній день цей проміжуток часу у нас складає не 3, не 4 часа. Лише цього року в області на ботулізм захворіло 12 людей. Усі вони їли в'ялену рибу. Проте це не зупиняє запоріжців. На ринках цього товару – вдосталь, а от сертифікатів – катма. На оселюдку, кажуть, на оселюдку, на пілечку, на войвочку. Всі на сертифікаті стоїть. А на в'ялену рибу? На в'ялену – це треба документам спрашувати. Профілактики від ботулізму немає, кажуть медики, тому захистити себе можна лише в один спосіб – не купувати рибу, якщо продавець не надав сертифікату якості. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Гірники Інгульської шахти неподалік Кропивницького оголосили страйк. Після зміни в забої шахтарі відмовилися підніматися на поверхню. Вимагають підвищити їм зарплату. Протест підтримали їхні колеги, які мали змінити страйкарів. Докладніше в нашому сюжеті. Уранова шахта «Інгульська» найбільша в Україні. Вона входить до державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». Сьогодні на прохідній сотня шахтарів. Вони вийшли підтримати страйк своїх колег, які вранці відмовилися підніматися на поверхню. Як ви собі представляєте на 6 тисяч прокормити сім'ю, зняти квартиру? Це ж нереально. На сьогоднішній день нам не виплачують премію. Наші требування, нам не роблять ніяких повишень. Наші требування, щоб нам підняли ще заробітну плату на 50% з октября місяця і на март місяць ще на 50%, щоб у нас в общем составило 100%. Майже рік шахтарі зверталися до керівництва з проханням підняти зарплату, однак далі обіцянок справа не пішла. Обіцянки на цьому всі закінчились. Якщо ми піднімаємо якісь питання спорні з руководством, нам руководство завжди говорить, не подобається, уходіть, за забором стоїть черга. Ну, черга вже закінчилась, вже в об'явлення дають, в газетах дають об'явлення, щоб на шахту йшли працювати люди. Текучка бешена. Прийшли до шахти і родичі тих, хто залишився під землею. Муж пішов вчора на третю зміну, сьогодні мені утром подзвонили ребята з його бригади, сказали, що він не виїхав. Ну, так як мені обіснували ребята з його бригади, що вони требують, щоб підняли зарплату. У мене муж до місяця отримав 2000. Тому що не було плану. Наразі гірники залишаються під землею. До них на переговори спустилося керівництво шахти. Утім, протестувальники запевняють, допоки не підпишуть наказ про збільшення зарплатні, на поверхню не вийдуть. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Акт вандалізму у Києві. Вночі невідомі залили цементом вічний вогонь біля монумента невідомому солдату у парку Слави. Поліція на місці знайшла 8 відер, у яких, ймовірно, і принесли розчин. Зараз на місці працюють комунальники, газова служба і правоохоронці. Збирають записи з камер відеоспостереження, щоб встановити осіб хуліганів. У Дніпрі затримали керівника забороненої громадської організації «Союз совєтських офіцерів» Віктора Марченка. Він проводив мітинг з нагоди сторіччя Жовтневої революції. Хоча міська рада Дніпра дозволу на це не дала, згідно із законом про декомунізацію. Біля пам'ятника борцям революції зібралося близько 15 людей. Молодь, яка підійшла, намагалася завадити проведенню акції і викликала поліцію. Щоб уникнути конфлікту, організатора мітингу правоохоронці доправили до райвідділку, взяли пояснення і відпустили. Рівно 100 років тому відбувся жовтневий переворот у Петрограді. Владу у царській Росії захопили більшовики. Потім були репресії, депортації, вбивства. За весь час червоного терору вже в Радянській імперії загинули близько 20 мільйонів людей. Про ці жертви мало хто в СРСР наважувався говорити вголос, а до 91-го річниці революції урочисто відзначали. Який він тепер, красний день календаря, розкаже Дмитро Євчин.
У Москві на Красній площі суне ретро-військова техніка і крокують солдати. Це реконструкція параду 7 листопада 1941 року. Власне, річницю Жовтневої революції у Федерації вже не відзначають. Це так звана пам'ятна дата, а не національне свято, як раніше. Попри все, у ці дні поблизу Мавзолея Ілліча збираються комуністи. Бідкаються на сучасне життя в Росії. Богатые жиреют, бедные беднеют. Много несправедливости. Это праздник, с одной стороны. С другой стороны, ну, это разочарование, что сейчас мы живем при капитализме, а не при социализме. Праздник со слезами на глазах. Це свято схоже для ось таких акторів, переодягнених у Ілліча. Сьогодні на них особливий попит. Навіть чинній владі Федерації знайти політичну вигоду від жовтневого перевороту не вдалося. 200 тисяч загиблих під час червоного терору, ще 11 мільйонів під час голоду та розкулачування. А ще так званий великий терор – загиблі під час депортації та в ГУЛАЗі. Звести свято на кістках не вдалося. На диво, у сусідній Білорусі сьогодні червоний день календаря. Національне свято та вихідний день. Місцеві комуністи несуть вінки до пам'ятника вождю. Збирається молодіжна ліга комуністичної молоді. Вона існує досі. Проводять акцію під назвою «Справі Леніна вірні». У Киргизстані ще торік святкували жовтневу революцію. Сьогодні у Бішкеку вперше відзначають національне свято – День історії та пам'яті предків. Киргизи згадують День повстання проти Російської імперії 1916 року. Відповідний указ підписав президент Алмазбек Атамбаєв. Місцеві історики співають дифірамби главі держави. Це мудре рішення нашого президента. Якраз це логічне рішення. Осмислене рішення виходить. От 7-8 ноября тепер ми будемо відмічати як дні історії і день пам'яті наших предків. Тільки тепер киргизи згадали про репресії, переслідування інтелігенції та навіть голодомор на своїй батьківщині, який приніс більшовицький переворот. Мы знаем сейчас только те 137 жертв, которые, на могилы которых находятся на Атабиите. Но есть же и тысячи простых людей, которые исчезли, следы которых до сих пор мы не можем найти ни в архивах, ни в документальних каких-то істочниках. 100 років тому у Петрограді розпочався ланцюг подій, який забрав життя мільйонів людей. Проте й сьогодні є ті, хто ніяк не усвідомить цю страшну правду. Дмитро Євчин, новини телеканал Інтер. Масштабна пожежа у центрі Стокгольма. Горить багатоквартирний будинок. Двоє його мешканців у лікарні з отруєнням чадним газом. Пожежники попередили, що будівля може рухнути будь-якої миті. Існує ще й загроза вибуху газу, а вогонь може перекинутися на весь квартал. Жителям Стокгольма порадили поки що оминати центр. Причини займання ще не з'ясували. У В'єтнамі під воду пішло стародавнє місто Хоян. Вулиці міста, спадщини ЮНЕСКО, підтоплені. Люди пересуваються човнами. Хоян популярний серед іноземців, тож велика вода зіпсувала відпочинок туристам з усього світу. Заснований ще до нашої ери, у першому столітті Хоян був найбільшим портом Південно-Східної Азії. Повені дошкуляють В'єтнаму від вихідних, коли країну накрив тайфун Демрі. Через негоду загинули понад півсотні людей. Техаський стрілець напав на людей у церкві через конфлікти та істещею, повідомили в управлінні Техасу з громадської безпеки. З'ясувалося, що в родині 26-річного Девіда Келлі часто виникали суперечки. Він кілька разів бив дружину і пасенка, погрожував тещі. Після чергової сварки Келлі вирішив її вбити і вирушив у церкву, до якої ходила жінка. Це було вранці 5 листопада. Він застрелив 26 людей і ще 20 поранив. Дональд Трамп із візитом у Південній Кореї. У Сеулі президент США обговорив ядерну загрозу з боку КНДР і домовився про поглиблення торговельних відносин з Південною Кореєю. Свої перемовини провели перші леді. У синьому домі в Сеулі дружини президентів говорили про освіту, проблеми дітей і майбутні Олімпійські ігри. Вони стартують у південнокорейському Пхьончхані 9 лютого. І про інші події далі в нашому огляді.
Франції триває антитерористична операція. Силовики провели перевірки на південному сході країни, на кордоні з Італією. Спецпідрозділ «Рейд» французької поліції затримав 7 людей. 2 із них підозрюють в організації теракту. Перевірки в регіоні тривають. Від 1 листопада у Франції скасували надзвичайний стан, запроваджений через загрозу тероризму. Натомість президент Еммануель Макрон підписав новий антитерористичний закон. Він розширює повноваження силовиків, спрощує для них процедуру отримання дозвільних документів для затримань та обшуків. В Італії почали розслідувати гучну справу загибелі дівчат із Нігерії. Тіла 26 підлітків знайшли у надувному човні в Середземному морі. Ним курсували мігранти. Усі загиблі були не старші 18 років. Італійські ЗМІ підозрюють, дівчат зґвалтували під час морської подорожі, а потім убили. Зараз їхні тіла перебувають на судмедекспертизі в Салерно. Слідчі вже допитали 5 пасажирів човна. Загалом на борту було 375 мігрантів з африканських країн. Їх усіх врятували. У Кабулі силовики звільнили офіс приватного телеканалу, захоплений терористами. Озброєні люди увірвалися до будівлі вранці, відкрили вогонь і захопили в заручники працівників ЗМІ. Одна жінка загинула. Вона намагалася втекти, однак її застрелили бойовики. Далі спецпідрозділ афганської поліції пішов на штурм приміщення телеканалу. Під час операції поранення дістали 20 людей, з них 2 поліцейські. Відповідальність за атаку взяла на себе Ісламська держава. Міжнародний військовий підрозділ G5 «Сахель» розпочав патрулювання в країнах Центральної Африки, а саме на території пустелі Сахель. Тут переховуються терористи Аль-Каїди. Вони регулярно влаштовують засідки чи проводять власні атаки на міста сусідніх країн. До міжнародного патруля входять військові з Малі, Нігеру, Буркіна-Фасо та Мавританії. Спонсорують місію Франція та США. Зокрема, Вашингтон пообіцяв витратити на підрозділ додатково 60 мільйонів доларів. Сполучені Штати відновили видавання віз громадянам Туреччини, але не в повному обсязі. Поки що йдеться тільки про неміграційні візи. Місяць тому країни тимчасово припинили видавати дозволи на в'їзд. Вашингтон був обурений арештом співробітника американського генконсульства у Стамбулі. На початку жовтня його затримали за підозрою у причетності до спроби державного перевороту в Туреччині торік. Чоловік досі під вартою, проте його родину відпустили. У Будапешті на піку популярності екскурсії до мусульманського кварталу. Усім охочим показують життя громади, знайомлять з її культурою та звичаями. Мета таких екскурсій – покращити ставлення угорців до мусульман. А чому виникла така необхідність, розкажуть мої колеги. Піші тури стали популярними передусім серед самих угорців. Урядова антиміграційна політика, країна досі відмовляється приймати переселенців, та місцеві ЗМІ створили образ мусульман-терористів. Освічені угорці записуються на такі екскурсії, щоб усе перевірити самим. Обов'язковий пункт програми – візит до мечеті. Мусульманин – це не той, хто себе так називає, а той, хто поводиться відповідно. Інакше бути мусульманином безглуздо. Тут розповідають про обряди та релігійні ритуали, пояснюють їхні витоки та значення. Наразі мусульманська громада в Угорщині налічує 40 тисяч людей. Більшість із них приїхали на навчання до Будапешта і осіли в країні. Від початку міграційної кризи у 2015-му ксенофобські настрої в Угорщині зросли на 20%. Нині 60% місцевих жителів негативно ставляться до переселенців і мусульман, зокрема. Це чи не єдиний спосіб подолати упереджене ставлення та негативні почуття, зрозуміти, як живуть інші люди, у що вірять, які принципи сповідують? Більшість людей ніколи не зустрічали у своєму житті мусульман, а те, що про них щодня говорять медіа, звісно, непокоїть пересічних громадян. У суспільстві зростає напруга. Я вважаю, люди хочуть позбутися страху, тому й записуються на наші екскурсії. Учасникам таких турів показують мусульманські крамниці, бістро та ринки. Розповідають про буденне життя тамтешньої громади. Щомісяця на такі тури записуються близько 80 людей. Більшість – угорці. Гідом працює жителька Будапешта, мусульманка Маріана Карман. Люди почали нас боятися, і наразі це успішна політична кампанія. На ній заробляють популярність і навіть виграють вибори. Насправді проблеми не існує. Приміром, в освіті та медицині їх значно більше. Триває екскурсія 4 години. За статистикою, 2/3 складу учасників – жінки. Перші тури мусульмани, які мешкають серед нас, почали проводити 3 роки тому. Однак тільки тепер вони стали популярними. Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер». Арнольд Шварценеггер пообіцяв приїхати до Києва. Про це екс-губернатор Каліфорнії розповів у відеозверненні до Віталія Кличка. Ролик запустив у Твіттері молодший брат мера Володимир після спільного тренування із залізним Арні.
Віталію, нам бракувало тебе на тренуванні, адже ти справжній лідер. Але незабаром ми побачимося в твоєму місті, у Києві. Найщасливішу панду у світі показали в зоопарку Китаю. 9-річна Менг Менг вперше цього року побачила сніг. Її радощам не було меж. Ведмежа і стрибала, і качалася в снігу, і просто тупцювала від задоволення. Доглядачі звіринцю кажуть, панди не бояться морозів і з задоволенням бавляться на вулиці, коли там мінус 10. Але за такої температури тваринам довго гуляти не дозволяють, інакше можуть застудитися. І на цьому в мене все. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20. А я прощаюся з вами до завтра. На все добре.